Сьогодні на столі перезібраний кілька разів Lenovo ThinkPad X250 Type 20L з 2015 року. Чому перезібраний і чого мені коштував хороший стан? По-перше, в цьому екземплярі не було матриці, і у свій час заміна матриці була страшенно дорога, так само як і зараз. На цю модель є аж 5 видів 12,5 дюймових матриць, дві з яких HG 1366 на 768 пікселів, відрізняється тільки яскравістю, також ще одна сенсорна, ще дві матриці Full HD 1920 на 1080, одна з них сенсорна. І так як це Full HD, то ціни починаються від 2300 гривень. Тому для простоти заміни матриці купив з Данії цілий ноутбук X240 за 460 гривень. А ці версії дуже подібні між собою компонентами, так і материнками. Матриця, яку я перекладав між версіями X240 в X250, ви можете побачити в YouTube Shorts. Це HB125WX1. Конструкція кришки матриці не ідеально жорстка, він вигинається вже із середньою силою натиску. Екран не хитається, коли ви змінюєте його нахил. Максимальний кут нахилу екрану становить 180 градусів. Наклеїв на кришку матриці наклейку, яка скриває вікову витертість пластику. Ще наклеїв наклейку на тачпад. Поки далеко не дійшли від матриці, скажу одну вагому ваду, яка проявляється, якщо хтось відкривав ноутбук і викручував правий завіс. Через його середину проходить кабель камери, і якщо він неправильно поставлений, то він перетирається через відкриття і закриття кришки ноутбука. Саме це ви можете побачити у моєму варіанті. Тому купив кабель камери за 600 гривень. Сама камера взаємозамінна між моделями X240, X250 та X260. Камера 0,9 мегапікселів з роздільною здатністю 1270 на 720 пікселів. Для відеоконференцій і дзвінків у Teams їх хватить. Поміняв клавіатуру, а саме клавіші, так як старі були дуже потерті. Клавіатура за зовнішнім виглядом не відрізняється від моделі X240. Має острівне планування. Клавіші FN і Ctrl, так як і раніше, можна поміняти місцями. Їх функції можна переставити в BIOS. До речі, непогане мав питання по ноутбуку, чому кнопка FN світиться зеленим діодом, тому що включений режим клавіш від F1 до F12, а не працюють допоміжні опції гучністю звуку за замовченням. Якщо виключити в BIOS режим від F1 до F12, як головний, тобто primary, то зелений діод не буде світитись. Хід клавіш довгий, амортизація міцна, а клавіші поводяться стабільно. Підсвічування клавіатури має два рівні інтенсивності. На сайті по закупці клавіш доступно по дві версії підсвіченої і клавіатури без підсвітки. X250 має трекпоінт і тачпад. На X250 тачпад має інтегровані ліва і права кнопки миші. Ці кнопки м'які. Тачпад володіє хорошими, ковзаючими властивостями. Зміни в корпусі в порівнянні з ThinkPad X240 досить незначні. Назовні X250 практично нічим не відрізняється від свого попередника. Відмінності у висоті і товщині незначні. Корпус виготовлений з армованого пластику з внутрішньою конструкцією рами з магнієвого сплаву. Базовий блок не ідеально жорсткий. Область за клавіатурою трохи гнучка, але в цілому він справляє враження суцільного. Відкрутивши 8 гвинтів, можна акуратно зняти дно основного блоку. Так ви отримаєте доступ до внутрішніх компонентів. У середині є можливість замонтувати внутрішню батарею ємністю 24 Вт-годин, яка коштує мінімум 1500 гривень. В моєму випадку там була заглушка. Поряд монтується диск SATA 2,5 дюйма для накопичувача висотою до 9,5 мм, карта Wi-Fi та єдиний модуль оперативної пам'яті. Роз'єм M2 можна використовувати для монтажу модулю WAN або SSD M2 SATA 2242 швидкості звичайним SATA 3. До речі, на такій самій швидкості працює монтований SSD 2,5 дюйма. Вертаючись до батареї, також є можливість замонтувати три різні види зовнішніх батарей. Звичайна тонка на 24 Вт, грубша на 48 Вт і сама груба на 49 Вт, яку я й купив. І от її я вам не раджу купляти, так як вона виявилася незбалансованою по компоновці. Вона має вигин на додаткові комірки, які не дають ноутбуку рівно стояти з відкритим монітором. І якщо ти відкриєш кришку трохи більше, то ноутбук впаде назад на матрицю. Також такою батареєю ноутбук не можна підключити до зовнішньої станції. X250 має лише два порти USB 3.0, як його попередник X240. Зовнішній дисплей можна підключити через VGA або через міні-дисплей-порт. У нижній частині корпусу є док-порт. Хоч це і 13-дюймовий ноутбук, але розміщення компонентів проводки дуже компактне. Тобто от антени Wi-Fi і WAN мають окремі пази для проводки. Але от кабеля для динаміків, кабеля живлення просто лежать на материнці, приклеєні скотчем.
Знизу ноутбука є роз'єм для підключень, док-станції з серії 40А0 і 40А1, які відчутно збільшують кількість роз'ємів ноутбука. Батарея не оригінальна, але робоча, і як я згадував вище, щоб підключитись до док-станції, треба його підключити без батареї, так як збільшена батарея не вміщається по розміру. Система охолодження скромна, але ефективна. При навантаженні i5 5300U на 2,69 ГГц температура процесора доходить до 83 градусів Цельсія. Під час чистки головне поміняти термопасту і раджу положити термопад 0,5 мм на чіп відеокарти, так як в охолодженні є малий проріз. Колись була така ідея, що ЦПУ вимагає термопасти, а відеокарта термопад. Вентилятор можна відкрутити від теплотрубки і почистити нормальну пиль. Материнська плата легко знімається з пластикового каркасу, тому з цим проблем ні в кого не повинно бути. Головне не забути викрутити всі гвинти. Окремо мені сподобалось, що порт зарядки окремо пригвинчений металевим фіксатором, який не дозволяє, щоб його вирвало. ThinkPad X250 має лише один слот для оперативної пам'яті. Максимальний розмір пам'яті становить 8 ГБ DDR3L для процесорів на базі i3 та i5, і саме це було у тестованого екземпляра. Якщо попробувати вставити 16 ГБ оперативки, то ноутбук не включиться і буде висіти просто на вимкненій материнці. 16 ГБ оперативки підтримується тільки на версії з i7 5600U. Подивився огляди на YouTube і говорять, що якщо додати 16 ГБ оперативної пам'яті до i5 версії, то буде вже нормальний ноутбук, але це не так. Повторюсь, що 16 ГБ оперативної пам'яті можна додати тільки до i7 процесора, але ніяк до i5. Важливо, що ця пам'ять працює в одноканальному режимі і не вдасться досягти двоканального режиму, який би збільшив продуктивність ноутбука. І треба пам'ятати, що тільки DDR3L. На DDR3 він не включиться. Wi-Fi тут нормальний, Intel 7265, має 2,4 Гц і 5 Гц, швидкість 205 Мбіт на секунду, на завантаження і 60 на висилання, але навіть його хватає на 2К відео. А от процесор не тягне 4К. Окремо потрібно затронути тему WAN. Із заводу в моїй версії був Ericsson N5321, але він приймав максимально 3G. А так як 3G в Польщі відключений, то прийшлось пошукати модель WAN EM7345 4G LTE. І благо, він був у мене в доступності. Ну і його швидкість бажала б кращого 35 Мбіт на секунду на завантаження і на висилання. Для порівняння, на тій самій сім-карті показана швидкість iPhone 12, і так він приймає 5G. Тому порада від мене, це краще вже роздавати інтернет через хотспот з телефону на ноутбук, ніж шукати на цю модель модуль WAN EM7345. Блок живлення тут на 90 Вт. На кришці пише, що ноутбук приймає 45 Вт, 65 і 90 Вт. Стикнувся з багом, що при 45 ваттному блоку живлення і без батареї процесор працює на 0,8 ГГц. Я тут почитав статтю, і на Notebook Check пишуть, що максимальна версія коштує 2000 євро, а по знижкам на освіту учні, студенти або вчителі можуть насолоджуватись добре оснащеним X250 за невеликі гроші, 1300 євро. І це на 2015 рік. Я досі не розумію, на чому базуються такі ціни для відверто слабких конфігурацій Lenovo ThinkPad, навіть у сучасності. Ну а стосовно нашої версії, то її ціна зараз доходить до 5000 гривень. Швидкість розбирання 5X. Збираємо все в зворотній послідовності. Посилання на всі файли та матеріали для цього ноутбука я залишу в телеграм-каналі. Не забудьте підписатись, вподобати відео та залишити коментар, і продовжуємо. BIOS тут обрізний, але має ключові функції, як віртуалізація, зміну Legacy і UEFI. BIOS можна обновити з-під Windows 10 і 11, скачавши з сайту Lenovo. Раджу оновлювати BIOS під Windows 10, так як з-під Windows 11 треба повністю виключати захисник Windows і ізоляцію ядра. Також раджу використовувати Lenovo Vantage. Корисна і проста програма, показує детальну інформацію про ноутбук, його параметри та деталі. Остання версія BIOS 1.42 з 2021 року. Lenovo Diagnostic старого Legacy режиму версії 02.09.09, але працює і дозволяє здіагнозувати ноутбук. Специфікація і модифікація X250 досить базова. У них використовуються в основному процесори Intel і 5-го, список яких виведено на екрані. Міняєш материнську плату і відповідно міняєш процесор. Інакше ніяк. Мій i5 5300U має TDP в 15 Вт і є двоядерним. Для порівняння показані тести CPU-Z, Cinebench R23, Blender Bench, Crystal Disk Mark для ознайомлення. Відповідно, всі тести порівняння показують те, що цей ноутбук потрібно віднести до класу
класу однозадачні. З єдиною поправкою, так як це 13-дюймовий і розширення матриці EG 1366 на 768 пікселів, є легке враження, що він швидший за рахунок меншого рендера зображення. Але я б сказав, що враження хибне, так як 8 МБ оперативної пам'яті замало для комфортної роботи. В дорогу його взяти теж, таке собі, він товстий для подорожі. Займає багато місця. Віддати для батьків, так екран замаленький. Як альтернатива, це віддати користування дитині, так як ці ноутбуки неубиваємі. Мають товстий пластик, переживуть падіння, можна любий елемент поміняти. І яка не яка, але є захист від потрапляння води на материнську плату. При тому динаміків хватить послухати музику і подивитися фільм. Їх тут 2 штуки по 1,5 Вт кожний. Басу немає, але як 13-дюймовий ноутбук вони грають добре. І повторюю в загальному, що саме я називаю однозадачним ноутбуком або комп'ютером. Це коли ви робите якусь одну задачу, наприклад, написали реферат на ноутбуці. Для цього відкрили ще браузер біля 10 вкладок, закінчили писати і після цього перезавантажили ноутбук, так як його кеш, оперативка і ресурс уже позабивались. І фактично його хватає на одну задачу. Тобто паралельно включити уже YouTube на фоні буде проблематично, так як відеоядро і процесор уже буде зайнятий іншими програмами. Для кращої оптимізації таких однозадачних ноутбуків виключаємо прозорість в налаштуваннях персоналізації, вимикаємо пункти обмін повідомлень, радіомодулі, голосова активація і телефонні дзвінки, так як цим користуватися ти точно не будеш. Якщо бажаєш, то ще додатково можна додати 8 ГБ оперативної віртуальної пам'яті в параметрах продуктивності, які будуть кешуватись на SSD. Додатково потрібно описати досвід роботи з Lenovo Vantage. В X250 вона показує обновлення гарячих клавіш, дозволить переглянути серійний номер, перевірити стан батареї, скалібрувати її. Також, якщо хочеш використати картрідер, то його драйвер потрібно завантажити окремо і встановити. Майже так, як у всіх ноутбуках, Lenovo Vantage і Windows Update не покаже його в обновленнях. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Інсту, ставимо подобайку, комент, не соромтесь також питати про ноутбуки. По скриптум. Взагалі, якщо подивитися огляд, то здається таке враження, що люди не дивляться офіційну специфікацію, не користуються ноутбуком, помиляються навіть на банальному, скільки оперативки тут може бути і як він в реальному використанні, коли треба працювати, а процесор зайнятий, і ти просто чекаєш на реакцію ноутбуку. Невже так важко просто відкрити документацію?